Степан Шкапій над Україною. Над Україною небо захмарене, тоне в тривожній млі. Зайди, москальські блукають отарами по благодатній землі. В злобі безсилій нажитися краденим смерть розсівають вогнем. Гатять снарядами, смерчами й градами, лють ураганів дощем. Не здаємося, бо з сильніми вірою вистоїмо у бурні. Під омофором ми, діви, Маріїним, в рідній своїй стороні. Манни, не ждіть, ви не діти Мойсеєві, демони, злі сатани. Відповісте, час прийде, ще за все ви нам, пси ненаситні війни, і перед небом горіти у пеклі вам лютим звірячим вогнем. Зранену неньку з проміннями теплими ми із руїн підіймемо.